Імпровізовану парковку під вікнами житлового будинку організували водії на вулиці Галицькій, 52, міста Тернополя. Із такою проблемою звернулися жителі, які не можуть достукатись до Тернопіль-комсервісу та місцевої влади. Більше двох років жителі будинку номер 52 на вулиці Галицькій потерпають від шуму та загазованості автомобілів, припаркованих під самими вікнами. На колективне звернення громадян у Тернопіль-комсервіс, що обслуговує жителів, відповіді не було. У листі люди вимагають встановлення елементів обмеження проїзду автотранспорту на прибудинковій території та обмеження паркування автомобілів під вікнами будинку. Більше двох років так інтенсивно починають насищуватися парк, цей стоянка. Більше машин, і вони тиснуться по під вікна. Хоч є, вон на причолку є вільна зона, можна поставити машини. За другим домом, 54-м, теж є площадка, можна ставити машини, але чомусь не мають бажання люди тільки по під вікна. І я сперечатися не маю бажання з людьми. І робити їм шкоду також не маю бажання. О, я би хотів вирішити це мирним шляхом, щоб більше машини тут не паркували попід вікнами 4-го і 5-го під'їзду на Галицькій, 52. Це не тільки ваша думка, у вас виписали колективне звернення, тобто збирали підписи. Колективний лист був, але на цей лист ніхто не звертає уваги. Під нашим будинком заасфальтовано, клумб немає. Люди собі взяли цю територію під вікнами, приймають за стоянку. Хоча стоянка тут не положена. Не положена, бо від вікна жилого будинку має бути по мінімуму 3 метри, а по правильному, по теперішньому закону, має бути відстань 10 метрів. Це є вже закон, прописаний в нас в Україні. Цей закон нарушається, ніким не виконується, ніким не контролюється. Ні жеківцями, ні нашою доблесною міліцією, яка їздить по кругу, могла би зауваження робити за ці паркування в вікнах громадян, які мають вікна на першому поверсі. На першому, другому, третьому. Тому що живуть маленькі діти, старі люди, хворіючі люди. І того просьба, щоб на це звернула увагу міська рада, представники нашого ЖЕКу. На запити у виконавчий комітет Тернопільської міської ради повідомили, що керівництво приватного підприємства «Тернопількомсервіс» зобов'язане відреагувати на звернення мешканців будинку. Однак і досі зобов'язання не виконано. І це є порушенням Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про житлово-комунальні послуги. Із керівництвом підприємства нам поспілкуватись не вдалося, оскільки на час зйомок нікого, хто б міг прояснити ситуацію, не виявилось. Але ми залишаємо за собою надати право прокоментувати ситуацію директору «Тернопількомсервісу».